Наварив шліци. Зараз буду зачищати. Хочу встановлювати. Так, все. Наварив і обробив. Понятно, що вони такі, як після фрезерного, але саме основне. От втулка. Тут зажимається гайкою. Все. Вал ходить. Тут мертво. А було на цих шліцах отаковий люфт. Не снявшись, зразу забувся. Так. Кріплення роблю для мотора. Зробив, виходить, сюди такий уголок. Тут два болти і один з цієї сторони. І потім ще сюди його на угол зроблю уголка. Теж він буде фіксуватися. І від нього розвару такими чи шинками, чи щось побачив. Далі тут його швеллер 22. Два штуки. Обрізав трохи полки, оставив тільки ці ребра жорсткості. Получається, зварив. І воно буде в мене, виходить, приварюватися до цього уголка. От. Таким макаром. Буде приварюватися. І тепер що треба зробити? Приварити це одне. А треба, виходить, оцю плоскость шківа зробити 90 градусів з плоскості оцевої плити, щоб не був потім перекос двигателя туди-сюди. Яким макаром будемо робити? Ну, так як я собі думаю. Або отут один отвіс, і з цієї сторони два отвіса буде. І цю плиту під уголок, під отвіси зроблю. От, маємо два отвіса, так? Получається, оця площа у нас є. Тут прихвачую на двох прихватках. І великим уголком в ці плоскості вже під ці отвіси роблю. Получається, тим самим роблю цю плоскость до цієї плоскості. От плоскость шківа до плоскості оцевої плити. Далі вже буде саме кріплення. От. 12 чи 11 пластина, на якій буде прикручений мотор жорстко, а ця сама пластина буде подвіжною, не знаю, на якихось чи салазках, чи на уголках, коротше, типу ласточкного хвоста. Ну, коротше, щось придумаю. В общем, тут буде просто совуватися. Або просто на петлях мотор буде так, як натягувати в нього таким смислом. Ну, це ще буде по ходу діла видно, бо мотор тяжкий, почти 100 кг. Раму треба робити хорошу. Так ріжу уголки, швеллера. Оце колись була рама самодільного токарного станка на 22-му цьому швеллері. От уголки ці повідрізав, де направляючі були от тежка. І от так направляюча з уголком була. Тут було прижим. Дуже жорстко сіло взагалі. Казати не було на нього таке, щось там легесенько там попів по сотці здирати. Так, зробив трохи по-другому. Взяв дві рівних реючки одинакової толщини. Отак прикрутив їх до шківа. Получається, виніс цю площу. І от це прихватив, виходить, плиту. І отак під уголок, виходить. Ну. Все, в одній плоскості. Плоскость оцевого шківа
І плоскость цієї плити паралельно, виходить, 90 градусів одна тут. Все, якщо тут мотор буде натягуватися, все, він ніяк не буде перекошуватися рівнями чи ще чимось. Все, робимо далі. Далі беремо уголок. Такий довгий. Ну, просто щось рівне. І переносимо плоскость цього шківака на оцю плиту. Це у нас тут вже далі будуть салазки. Треба, щоб ця паралельність на опускання була паралельно оцьому. Це виходить, зараз от відміряю на шків. Тоді в нас є від шківа на моторі розмір і вже дивимося, де будуть самі салазки від цієї метки, виходить, продольної, будемо брати розміри. Так, це так розварив. Знизу дав таку косинця, зверху невеличкого, щоб рівням не мішав. Оцей угол розварив і закріпив. І от, як бачимо, намалював. От того в мене буде полка, оця основна для двигателя. От у того. На двох навісах, де буде натяження срабатувати. І виходить, оцей угол, він вроді як і не потрібен. Він і не мішає вроді, але він не потрібен. Якщо ще правильніше подивитися, то він точно не потрібен. Бо якщо взяти стукнути по ньому, да, то дуже оцей угол, він такий невесомий. Вібрація йде, що від двигателя, слухай. Нам вроді його не треба і лишні вібрації тим болі. Якщо взяти тут, все одно вібрірує зверху. Стукає знизу. А вібрація пальців стукає зверху. Коротше, от намалював. Отак я його обрізаю. І робимо далі. Так. Все, приварив до цієї плити свій, будемо казати, маятниковий механізм. Ці два уголка будуть приварюватися до тої станіни, де зварена, рано будемо казати. І яка фішка тут. Оці дві втулки. Я буду виставляти, виходить, само собою шків напроти одного один. Но ми будемо мати як в цю, так в цю сторону сантиметри регулювання. Скручуємо цього і повністю ця вся плита буде ходити. Такі вже точні підстройки. Ну і само собою так натягуватися рівень буде. Так, заволік мотора. Дивимося, вес 99 кг. Так. КПД 87. Далі, що у нас тут ще? Чекай, так, світло падає. Так, тип. Так, номер. Мощность 7 кВт. Трьохфазний. Підключається треугольником і зірочкою. В нашому випадку треугольником буде. При фазі нема. Буде частотний преобразователь. Так, розібрав я поперед. Такі тут ужаси робляться. Таке, як це нашого нігролом хтось настиг. Коротше, зараз що зробив? Коротше, люфт. Був поперечній подачі, коротше, блядь, пущив один оберт. Ну, розібравши гвинта і гайки,
то вироботки, в принципі, як і нема. Якщо тако подивитися. Так. Більш-менш ідеальний вал. Та саме гайка. Коротше, діло в тому все було, що зазор не був вибраний цим клином. Не знаю, хто на ньому що там робив. Коротше, зараз відмивається, все відчищаю. Далі будемо бачити, що воно і як.